Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавить тема генераторів електроінструменту, запрошую в відкриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом, характеристиками, сервісом по різним генераторам. Так що запрошую. До вашої уваги, Укрсервіс почав поставку в Україну інверторних генераторів. Перед вами досить, я думаю, буде поширена дефіцитна модель. Це закритий генератор інверторний з максимальною потужністю 3,3 кВт, номінальна 3 кВт. Зараз я зроблю йому огляд, потім ми його потестуємо по навантаженню, перевіримо синусоїду, так що швидко не буде, так що дивимося. Давайте перше, що я почну з нього. Як на мене, він важить приблизно біля 20 кг, почитаєте скільки точно. Як на мене, його можна переміщати одною рукою на дальній відстані. Це якщо він береться в зону бойових дій. Це повноцінний інверторний. Чому повноцінний інверторний? Якщо у нас є кнопочка економного режиму, то я рахую, що це повноцінний інверторний. Не завжди вона використовується, ми зараз подивимося, як вона працює, але зазвичай її використовують, коли довго і немає якихось перепадів напруги. Ось він постійно там працює, споживає 1 кВт і немає перехіду різкого до 2 кВт. Тому використовують економний. Якщо економний режим використовувати в режимах великих перепадів, він захлинається, двигун, і перепад навантаження, що відповідно, якщо у вас якась чутлива електроніка, вона може зупинитися. Так, про кнопочку сказали. Дві розетки на 220 вольт є, 230 вольт є, звісно, 16 амперні, які забезпечують на максимально 3 кВт номінально подавати. Що цікавенько, є ось такі тут, скажімо так, отвори, і йдуть в комплекті додаткові проводи з'єднання, що цей генератор можна з'єднатися, щоб він працював в парі з іншими генераторами. Для мене це поки що я не розібрався з цією справою, тому що самі розетки ж вони не можуть видавати більше 16 А. Тому як воно буде працювати в парі, я це додатково розповім. Але така можливість під'єднати для парної роботи декілька генераторів з GTM є. Слідуюче, що він видає? Він видає 12 вольт. Не написано, зазвичай це 8 А видається 12 вольт. Є кнопочка запобіжник. Якщо йде перегруз, вона спрацьовує, і щоб почати працювати, треба натиснути. Є, звісно, запобіжник і на 230 вольт. Так само, якщо є перевантаження, перегрів, вона спрацьовує, також можна натиснути. Можна заряджати різні гаджети. Ви бачите, тут є два USB-виходи для зарядки на 2 А і на 1 А. Одночасно може заряджати декілька гаджетів. Як на мене, все досить пристойно, досить акуратно, досить герметично закрито. Бачите, такі є резинові, це говорить, що можна там десь працювати в вологих приміщеннях. Звісно, на повітрі, якщо йде сніг, дощ, треба його закривати якимось чином. Є ось таке табло, яке вказує нам і тахометр, вказує мотогодини, вказує частоту, напругу і навіть навантаження. Воно закрите, воно ізольоване. Ми подивимося, як воно працює трошки пізніше. Так, відразу хочу вам сказати, що не перевантажуйте ці генератори. Можливо, вони можуть сприймати навантаження і більше, ніж 3 кВт постійно, але може вийти зі складу плата його, і її дуже тяжко ремонтувати, практично неможливо. Або заміна генератора, або заміна... Тут ця плата коштує зазвичай в інверторних генераторах приблизно 60% від ціни всього генератора. Так, дивимося на нього. Є у нас заливна горловина. Заливна горловина, давайте відкрутимо її. Є сіточка, є обмежувач червоний для пального. Пам'ятайте, що пальне треба заливати сюди 92 або 95 бензин без спирту. І не треба заливати різні там преміум з різними добавками. Воно, як на мене, не дуже для свічей, для самого генератора. Так,
Є кнопочка включення і виключення. Кнопочка включення герметизує систему, створюється там тиск і буде краще завести, тому що бак в інверторних він зазвичай стоїть нижче, ніж сам карбюратор. Тому в деякі інверторні перший запуск досить тяжкий, поки закачається бензин в карбюратор. Так, слідуюче, що ми тут бачимо? Тут бачимо доступ до свічі, він досить глибокий, довго добиратися до свічки, але не так часто це треба робити, щоб її або замінити, або почистити. Але треба також робити. Сам генератор обладнаний коліщатами, обладнаний ось такою ручкою, яку можна натиснути, вона як чемодан видвигається, щоб десь його переміщувати. Хоча, як на мене, це не зрозуміло для чого, тому що він досить легкий і, звісно, можливо, жінка буде його переносити. Але для жінок я зробив би сюди електростартер для кращого запуску, бо в мене приїжджали жінки, тут пробували запускати і не завжди вдавалося. І таке було. Так, стартер. Традиційно витягуємо, дивимося. Шнурок як шнурок. Тут залізна кайомочка, яка не зітреться. Пам'ятайте, не треба його кидати. Він закритий, туди дуже тяжко добратися. Якщо він там у вас сплутається, це буде довга історія по його розборці і складанню. І причому невідомо, до чого вона може привести та історія. Так, це у нас повітряна заслонка, яку ми регулюємо, яку ми включаємо, виключаємо. Зараз будемо заводити, я так розумію, це виключена. Це постійна робота. Це вона закрита при старті, при холодному двигуні. Давайте її так відкриємо. Причому я не бачу тут крана перекриття палива. Я так розумію, що ця ж заслонка, можливо, слуговує і перекриттям палива. Можливо, ще знайду. Так, це кришка, можна її знімати, але для того, щоб зняти, треба відкрутити ці дві приспособи, щоб побачити, що там всередині. Але там нам нема чого цікавого. Ми розбираємо з цієї сторони. З цієї сторони ми побачимо, можливо, багато що цікавого. Тут воно на таких защолках. Як на мене, якщо ви на морозі десь розбираєте, то краще от зверху починати розбирати, бо якщо він буде грубий, то, можливо, поламається. Тому краще прогрійте, потім розбирайте. Ви бачите, що сюди заливається мастило. Мастило я рекомендую заливати 10В30, 10В40, звичайне автомобільне якісне мастило. Хочу звернути увагу всіх на великий, як вам сказати, обман, не обман, а маркетинговий хід по використанню мастил для генераторів. Вони називаються мастила для генераторів, воно коштує в 2 рази дорожче, ніж звичайне мастило. Але я спробував розібратися. Скачав характеристики, вони повністю відповідають по різним показникам, по в'язкості на різних температурах, по температурі згорання, по всім показникам вони ідентично автомобільному мастилу для звичайних 4-тактних двигунів водяного охолодження. Тоді я почав задавати питання всім постачальникам, яке мастило рекомендують. Всі постачальники, в тому числі і Укрсервіс, рекомендує заливати якісне автомобільне мастило. Не треба переплачувати. Залили сюди мастило. По мастилу заливайте, тут дуже глибокий щуп, тому треба заливати не по різьбі, як в деяких генераторах вказано, що по різьбі, по закінченню різьбі, а по щупу. Не можна перелити. Наприклад, сюди вказано по інструкції 450 грам, я залив 400 грам. Я так розумію, що 50 грам було залишкове там мастило, бо ці генератори, вони перед відправкою перевіряються, а потім зливається мастило, зливається бензин. Залив. Слідуюче, що тут написано у нас? Тут у нас написано, можете подивитися, де цей двигун зроблений. Чонгонг. Ви бачите, що це українська торгова марка GTM. Вона замовила в Китаї ці двигуни і цей генератор. Звісно, і це добре, що тут взагалі щось написано, де саме воно виробляється. Виробник не стидається цю наклейку, значить, що якість має бути відповідною.
повітряний фільтр перед вами, доступ нормальний, я так розумію, це звичайна промокашка. Якщо ви працюєте в дуже тяжких пильних умовах, обов'язково витягніть його, залийте мастилом, вижмете і вставте назад. Буде краще очищати повітря. Але взагалі, якщо він працює біля дому, для дому це не треба. Це десь на будівництві, але хто ж його буде на будівництві застосовувати. Так, в принципі, я все по ньому розповів. Вихлопна труба. Ох ти, як низько вона не ходить, вона захищена, бачите, тут обпектись не можна. В принципі, манжет, хомутик туди можна, але я не рекомендую його в квартирах, десь якісь труби, приспособи, це все небезпечно. Це вихлопні гази, дуже тяжко його ізолювати. Так, ну от вроді все і показали, зараз будемо його заводити і будемо його тестувати. В комплект поставки входить інструкція українською мовою. Як на мене, це погано, тому що треба вивчати англійську, іспанську і інші мови, а тут тільки українська, шуткую. Слідуючи, дві вилочки і під'єднана до акумулятора 12 вольт, щоб заряджати акумулятор. Слідуюча, синхронізація між двигунами і під'єднання двох двигунів, ось таких провід. Ось така ключ свічний, довгий, ви бачили, що там доволі глибоко. Ну і викрутка. Ну і щоб, скажімо так, покращити процес залиття мастила, ось така шлангочка. Такий комплектик. Так, пробуємо заводити. Залили бензин, залили мастило, кнопочку економ режиму включили, бо невідомо, тут різні виробники по-різному. Повітряну заслонку відкрили. Більше немає, тут ні запалювання, ні включення генератора, тут зекономили трошки. Ну давайте пробувати. Спочатку витягнули, скільки воно витягується. Тепер давайте різко спробуємо заводити. Цей генератор завівся за першим разом. А чому завівся за першим разом? Тому що ми завчасно залили бензин, закрили кришку і дали йому постояти трошки. І він завівся. Як ви чуєте, він досить тихенько, для такої потужності. Причому він в одному кожусі, але працює тихо. Є генератори ще інверторні, які в двох кожухах. Тут же один кожух, але чуєте, да, що тихо працює? Тепер хай він потарахтить, попрацює 5 хвилин. Зараз я принесу, чим його навантажити, щоб подивитися, як він сприймає навантаження. Якщо ви подивитесь, то дуже гарна картинка. Тут показує мотогодина, навіть показує лічильник палива, показує вольтаж, частоту і навантаження на цей час. Він прогрівся, 5 хвилин пройшло, як вже можна, щоб він сприймав навантаження. Не забувайте його прогріти, не можна давати навантаження на холодний двигун. Зараз будемо підключати без пускових токів ось такий обігрівач і ще ось такий паяльничок. У них немає пускових токів. До речі, дуже тихо працює. Бачите, ми зараз включили економ режим, можемо звичайний режим включити, він трошки вищі оберти. Не змінилось нічого. Ми підключили ваттмет. Зараз ми спробуємо, яку напругу він сприйме, а потім спробуємо, який перепад напруги буде при підключенні кутової штрих-машини. Так, підключаємо спочатку електрообігрівач. Навантаження 30. Вже тяжче йому працювати. 1450 Вт навантаження.
наші оберти на економному режимі. Давайте тепер подивимося. Так, зараз ми включимо. Кутова шліфмашина. Це кутова шліфмашина на 2 кВт. Звісно, коли ми підключаємо такі прилади, які дають пускові токи, давайте включимо, не будемо насилувати техніку і включимо виключений економний режим. І в принципі це треба так робити. Тепер дивимося, скільки він, звісно, цей прилад цифровий, він не покаже нам повні пускові струми. Це дуже небезпечно. Але я, можливо, там докуплю цифровий, який покаже повні пускові токи. Давайте подивимося, який тут, що він покаже. Він показав 1300 Вт. Номінальна потужність декларується, це під навантаженням, можливо, пускові токи, він просто не встигає подивитися, але генератор нормально сприйняв. Тепер подивимося, як вольтаж буде, частота як ще буде плавати. Включаємо. Чуєте, навіть з виключеним режимом економним він трошки захлинається, тому що відразу підключається велике навантаження. Тепер вольтаж. Він показує 233,6 вольта. Можливо, він регулюється. Хоча 233 це краще, ніж нічого. Досить гарний перепад напруги, більше 5 вольт, більше 6 вольт. Давайте подивимося ще раз. Зараз 233,6. Так. Він показує перепад напруги більше 12 вольт. Як на мене, це не дуже гарно, але в принципі він не створений для того, щоб кутовими шліфмашинами працювати. Він створений для забезпечення енергонезалежності в будинку. А для кутових шліфмашин купляйте звичайні генератори, не інверторні. Так, зараз ми подивимося, яка синусоїда у нього. Пам'ятайте, перед виключенням цього генератора треба обов'язково від'єднати всі кабеля або виключити все обладнання. Дуже важливо. Тут немає кнопочки виключення альтернатора. А виключення з навантаженням може привести до поломки генератора. До речі, хочу звернутися до всіх українців. Якщо ти не тримаєш зброю, то будь добр, допомагай ЗСУ. Так, продовжимо. Давайте, зараз будемо перевіряти синусоїду. Я його заглушив, зараз по-новому заведемо. Так, заглушається він, ви бачили, тільки оцією кнопочкою. Тепер так само, він вже прогрітий, я сподіваюся, що його не треба ставити закриту заслонку, зразу ставимо і пробуємо завести з відкритою заслонкою. Кнопочка. Екорежим включили, тому що на деяких генераторах екорежим відповідає і за запалення. Так, він зручно завівся, дуже тихо. Тут відразу пішло 234 вольта. І тепер хотів надивитися, яка ж синусоїда буде. Так, ви бачите, це синусоїду, яка показує, зараз світло включу, яка показує наша мережа. На жаль, вона із-за цих рашистів стала ось такою. Вона неправильна, навіть від мережі. Тепер будемо дивитися, яку ж синусоїду видає наш генератор. А наш генератор видає плавну, гарну синусоїду, як впевнений,
підійде до всього електрообладнання. Добре, тому запрошую до мене. Я тестую, я продаю, я консультую. Записуйтесь в групу, допомагайте ЗСУ. Треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Обращаюсь к россиянам. Вам бесполезно что-либо объяснять. Пошли вон с моей страны, пошли вон с моего канала. Слава Украине!